Шановні колеги, ми зібралися на цю комісію. Я думаю, що я запрошений міський голова, я запрошений телебачення, то я думаю, що ніхто не буде проти, якщо ця комісія буде відкрита. Бо парламенту вона закрита, то ніхто не буде заперечувати, щоб вона була відкрита. Ну і порядок денний один, одне питання, Валерій Львович. Вже тиждень назад, як було підписано розпорядження міським головою про початок опалювального сезону. І з прогнозом погоди, яке об'явив гідрометцентр, з сьогоднішнього дня різке похолодання температури, ну, температури, різке похолодання. То ми би хотіли почути від вас, Валерій Львович, як від директора комунального підприємства, наскільки готове підприємство до опалювального сезону і скільки вже, ну, наскільки воно підключене дома, і чи є недоліки, чи є ще оті дома чи квартири, які кам'янчани все-таки лишилися ще не без готовлення. Якщо сказати так, посмотрити на дану ситуацію, то 488 домов під теплом, і з них на сьогодні на утро було 34 заявки, значить, жалоби на тепло. Значить, я вважаю, що до кінця дня заявку будуть виплатити. Якщо взяти процентне соотношення 488 і 30 заявок, можете посчитати, що 0,0001% не включено під тепло. Всі остальні під давлением. Тобто, звісно, сказати, щоб сьогодні всіх, у кого трьохкомнатні, чотирьохкомнатні, двохкомнатні квартири гріли, ми не можемо такого сказати, тому що може бути на двох-трьох стояках бути тепло, на одному може не бути, або в ванні, або в кухні. Значить, ну, сьогодні люди працюють в повну силу. Значить, дело в тому, що последняя работа, у нас где-то человек 60-70 работало круглые сутки для того, чтобы запустить тепло. Значит, люди практически свалились с ног. Вчера даже в воскресенье, значит, я хотя команду дал обратно вывести людей, но даже почему-то так, знаете, тогда и субботу под дождем, и дождь, не дождь, люди работали, значит, вот. Но практически вчера все закончили. Вот на сегодня есть такие квартиры, где-то в воздух не спустили, где-то в одной комнатонерии. То есть я считаю, что мы 100% были готовы, как я говорил, и 100% мы запустились вовремя. Кстати, ни год не было так, что у нас, мы свободно включили газ. Каждый год перед тем, помните, если не помните, это 2-3 миллиона надо было денег, только выделить из бюджета, чтобы заплатить «Нефтегаз Украину», никто ничего не платил. В этом году мы очень удачно включились и пошли. Значит, вот. Что могу сказать, не все в плане удачи, технипатического состояния. Значит, на данный момент, хотя в течение лета было аннулировано около 40 порывов, значит, вот, при испытании холодной водой мереж, тепловых мереж, значит, вот. Но холодная вода есть холодная вода. Тут, когда дали горячую воду, значит, и было где-то порывов. Но вот, допустим, на сегодняшний день чем имеет 2-3 порыва. И до вечера ликвидируется, и так каждый день. Не на центральных мережах, а на мережах таких второстепенных, которые идут где-то между домами, возле домов и так дальше. И считаю, что у нас сегодня, значит, никаких таких вопросов не может даже быть отопления. Значит, создана у нас комиссия, созданы люди, значит, сидят сегодня на интернете, значит, вот, запрашивают людей, кого нет тепла. Много есть такие, что с утра запросили, значит, что не было тепла, вечер, да, спасибо, уже тепло есть. То есть люди занимаются, ну, по крайней мере, я не вижу страху, даже если будет холода или мороз. Если будет холодоморос, будет еще проще работать, чем будет водить. Сегодня за ветра поднимаем температуру, и так температуру ТЭЦ особенно держит, большую температуру. Мы решили, что не на потом, а сегодня на первых порах поднять температуру, так что прогреть, а потом потихоньку скидывать температуру. У меня все. Уже міський голова что скажет? Я дивлюсь, что вот у нас это же есть, раз по телефону скидают, буквально зараз только что пришли. Прийшла СМС-ка про те, що нема тепла в будинках. Це Драйхмари 5. Драйхмари 5. Це загальне великий будинок. Драйхмари 5. Драйхмари 5. У нас там 4 квартири. 4 квартири. З нашим опаленням. Там багато квартир від'єдналися, і того там за повітряне зараз просто займається цим.
Там люди займаються і включили. Там щось подогнало, я зараз Лідчуком головно розговорював. Там всього 4 квартири, які централізовані випадки. А Дивина Галицького 15, 4, 13. 13 теж. Ну, я хочу сказати, значить, то, що от це, що ти показуєш, бо... Ні, це так, просто люди прямо... Ні, я за людей хочу сказати. Вірити цьому не можна. Во-первых, перше, є такі дома, які ми включили тепло, і через 2 години було включено тепло, значить, самими старшими домами. Счетчик. Значить, по счетчикам. Сьогодні ми збиралися з космонавтом, жінка, як фамілія, скажи? Космонавт 8, я не пам'ятаю, як є фамілія космонавта. Ну, старший дом, вона там сказала. Закрутили, задвижку закрили, будьте здорові. Много є, значить, які уходять, тобто закривають, йдуть на роботу, закривають задвижки, ідуть на 11. Встало утром чоловік, значить, ночь було отоплення, закрили, пішов на роботу. А там бабки, дітки, що ходять, то і роблять. Ну, з такими ми воювати не будемо, значить, ми, наоборот, зараз сьогодні просимо, сьогодні готуємо письмо на міського голову, значить, все ж в законному порядку визначиться з УЖКГ, хто старші дома. Щоб вони були, ці старші дома, не то, що їх збирали, щоб це було где-то рішення з полкома, щоб все ж хто відповідав за дом, якийсь один чоловік, а не... Не все, цілої компанії нічого. Ми сьогодні от на вас письмо. Ми посмотрели по других областях, везде старші дома, вони затверджені исполкому. Тобто люди, які несуть, які приділили ответственность. Ситуація не в тому, що хто старші дома. Старші будинки ми були сформували 2 роки тому назад. У мене навіть ці списки є з усіма там. Закройте вікно, будь ласка. Кожен раз, коли ми проводимо топливний сезон, підписуєтесь, ви підписуєтеся у ЖКГ і старші будинки про готовність будинка до експлуатації. Да. То чому таких на сьогоднішній день ще такої немає? Ні один, ми, що не готували, ЖЕКи далі, а старше вдома ніхто не давав. ЖЕКу, тобто у ЖКГ нашому є списки всіх старших будинків. І вони обдзвонювалися. До чого зараз говорити про те, що написали листа, якщо це треба було зробити перед опалювальним сезоном? І погодити з ними, провести якийсь інструктаж з ними перед тим опалювальним сезоном? Ну, ми проводили інструктаж, збирали всіх людей, ходили. Просматривали все, значить, это робилося, это все. Но я говорю, почему у нас еще не этого, самое главное вылетает сейчас счетчик. Вот, если не будет ответственно за дом, вопрос будет по счетчику, знаете, что счетчики теперь, они остались в воздухе, это тепловые и водяные счетчики, холодные и горячие воды. То есть мы теперь их ни поверку не проверяем, ничего. Я никого не могу. Я не о тому говорю, що це якась причина, а о тому, що було подати, не подати. Чи тут не може бути, то, що чи вони будуть затверджені виконкомом, чи не будуть затверджені виконкомом, тепла від того не вийде. Набагато простіше було б зараз, якби вони б приймали участь в підготовці до отопленого сезону, зараз би буквально взяли по телефону, набрали. В чому причина? Старший будинок. А старші будинки всюди є, вони закріплені всюди. То це треба просто робити, було раніше, а не завжди піднімати це питання. Ну, на всі дому включено. Всі дома, всі квартири, все включено. Валерій Ильич, ну от є ж такі, от дивіться, ну ж приходять, ну що люди видумують, от Лермонтова 2А, п'ятиповерхівка, от вона не підключена, ну все... Ну так, значить, на Лермонтова 2А, зараз закінчується... Ні, ну порив, я розумію, ну це ж треба якось людям роз'яснювати. А що об'ясняти? Ну, значить, кожен порив викидається на це. На в інтернет. Ну, Валерій Ильич... А що, ходіть мені по квартиру об'ясняти, що у вас порив? Давайте зробимо. Є 23 тисячі абонентів. Валерійович, я би хотів би просто, щоб ми людей не в процентах, от 0,001 ще дивимося. За цими процентами стоять кам'янчани, за якими просто є комусь холодно в квартирі. Я би хотів, щоб ваша служба, служба ваша крута і велика, і щоб вона займалася все-таки не на міськвиконком, не на депутатів кудись дзвонили, а у вас, щоб як мінімум роз'яснювали роботою, а за ним послідуючий обгрів цих квартир, все-таки займалися ваше комунальне підприємство, щоб можна було достукатися. Тому що дзвонять сюди, міськвиконком. Служба далі дзвонить вам. Для чого ця цепочка? Давайте все-таки зима буде жорстка. Це не я ту цепочку придумав. Ну, зима буде жорстка. Я всю жизнь говорив і говорити буду, що сьогодні це створено підприємство. І людям ходити жалуватися міському голову на тепло, може тільки в тих случаях, коли що ми нічого не робимо. Вони к нам повинні ходити, нам писати заявки, ходити к нашому диспетчеру і так далі. А ми повинні виконувати. А не получать через виконком задання, чуть не скажу, відділу пишуть, там нема, там нема, там нема. А коли приходиш, розбираєшся, і там є.
Транспортна рада створена для того, щоб цілодобово приймати отакі заявки. І такі заявки і по собаках, і по котах, для того, щоб вона передавала інформацію. Часто можна не дозвонитися. Для нас, якщо якийсь порив на ресі, то дзвонив одразу 10, 15, 20, 100 чоловік. Вони не можуть. Є спеціальна служба, яка потім передається. Со службою у нас є чіткі взаєпонімання, тому що у нас однакові апарат стоїть, що ваше у нас, і заявки передані нам, фіксуються тут. Значить, і наші їжі, і кожен день вам на стол ложать, значить, через прийомну, які квартири з вашим ну, виповнено ремонт, а в яких не виповнено ремонт. Ми мали на пошті дуже рано. От, кожне утро ми долажуємо через вашу дізвіт. Ми напряму, а вони самі по собі. Валерійович, на даний момент є якісь серйозні пориви, які можуть спричинити неподання тепла? Нема таких. Тобто зараз, в принципі, все, підприємство працює нормально і подається тепло во всі дома, так? Ну, є ж порив, що вони тут небольшої, два домика маленькі включені, так він через час включиться. Є то деякі... Це текущий ремонт. А індустріальна вулиця? Індустріальна включена, полгода, все. Всі дома включені. Коли вони? Кстати, сьогодні от Драйхмари... Індустріальний дом, самий перший включився. Драйхмари 5. Ця заявка є на Фейсбуці, є де угодно, але її нема в нас диспетчерській. До нас ніхто не дзвонив по поводу цього. Вже поїхали. Чого не дзвонять депутати? Хай дзвонять диспетчерську. Лермонтова 2, Лермонтова і Лермонтова 9. Це вияснилося в неділю ввечері. Коли ми запустили оцю от пайку, ми її мали запустити 1 числа, просилися, пам'ятаєте, так? Но запустили її в суботу. В суботу запустили, включили п'ятий дом, включили гуртожитки педінститута. От, почали запускати Лермонтова 9, порив на воді, так, ці всі включені. От, порив на воді, почали шукати, там кабеля, там все. Тому затрималося до сьогоднішнього дня. Старшою дома по Лермонтова 9 це погоджено, жителі будинку теж це знають. І сьогодні до вечора ми ці два будиночки включимо. Ви можете офіційно заявити про те, що таких проблематичних питань по якихось великих мікрорайонах немає. Нема. Крім спояків, немає. Питань нема. Ми дивіться, п'ятниця, субота, неділя, так? За п'ятницю, суботу, неділю ми зробили 6 серйозних переривів, таких на трубах 300, на трубах 600, от на проспекті. Зробили 14 за суботу, зроблено 14 сварок по квартирам. 7 сварщиків із ДП «Тепловода». Виконали 14 сварок по квартирах. Сварка – це тільки навіть переїхати з місця до місця. Це 14 робіт зроблено. Запустили цих всі 14 домів. Вияснилося порив на Великанова 27. Значить, 25-й ми запустили, 27-й в суботу запустили. Тобто ще було тепло, запустили, там люди бачили, кажуть, що люди не знають. Люди знають, люди приходять, чай виносять. Тут на цьому, на Драйхмари теж винесли чай, каву людям. От, бачиш, що ми робимо, претензій нема. На Розводовського, Розводовського робили хлопці до темної ночі, під дощем, під всім, куртки викручували. Це я бачу. Ви ставили питання про проблему є з сварщиками робочими. Що зараз, як ви її вирішуєте? Все нормально з сварщиками. Чому? Нові прийшли. Ну, ми підняли на ремонтний період на 100% гривень. І тим самим залучили сварщика. В іні місці у нас взагалі у підприємстві залишилося 3 сварщика, всього на все. Значить, ми винуждені були дати об'явлення і підняли 100% премії. Тобто зарплата дітей виробляється в розмірі 8 тисяч гривень, і таким путем набрали сварщика. Я хочу сказати до вас довідомо про те, що виконуючи роботи по освоєнню коштів світового банку, спочатку нам не давали кошти для того, щоб замінити центральну магістраль, яка проходить теплом до центральної нової котельні нашої. Півтора місяця ми проводили перемовини, все-таки дали, то тоді велика була загроза, що приїхали якраз на вход, що поїхали сварщики. І виникла така проблема, що необхідно було щось людям давати трохи більше зарплати. І друга проблема у нас виникла була, що не було фінансування світового банку по тій нашій новій електростанції. Навіть дійшло до того, що теж люди розбігалися. А сьогодні ж день це питання вже виправлено, повністю фінансування йде, так? То яку ви бачите зараз проблему, що тут є депутати, тому що ви її озвучили ще до сесії? У нас проблема Новородіна, я говорю, резерв на зиму. У нас метра нету труби. Починаю от 76-ї вище до 600-ки, метра труби не осталось. От 600-ки от кинулись,
Ну, БУ есть, нас мы держим, там такие более-менее труба БУ мы выбрали, ВНЗ у нас лежит. А здоровья у нас нету немедленно. Почему просили на вас письмо? Мы там дали по 200 метров разных диаметра труб, чтобы нам все же приобрести эти трубы, чтобы у нас были, чтобы мы потом не бегали в Черновцы, в Хмельницк и шугало, если что-то случится, по 10-15 метров трубы. И не ставили старье, которое обратно может нас подвести в ту же вину. Ну, мене враховуючи все, що ви сказали, мені є пропозиція така, що на робочому плані завтра, післязавтра подивилися, що це за труби і розподілі. Може, це буде перевиконання. Відповідно, подивитися, що необхідно. Бо дійсно, я коли їздив на весь на Васильєва, дощ такий був, що страшно, і труба вся, труба знає, що тоді, коли будували цей мікрорайон, кидали їх прямо в яму, в воду. А посмотрите, как построены мережи на микрорайоне. Где лотка, где без лотков, не крашены, не изолированы, ничего. Это 40 лет назад, я не знаю вообще, как труба выстояла. Без ничего абсолютно. Кинули в землю, закопали, и все будет. На глубине 4 метра. На глубине 4 метра. Василь Васильевич, что? Хотел трошки сделать маленький підсумок работы нашей комиссии. Майже три місяці комісія працює, і мені кажеться, завдяки роботи і комісії, завдяки роботі і підприємства, ми входимо в опалювальний сезон з хорошими показниками, слава Богу. Як сказав Олег Григорович, практично всі будинки підключені до опалення. І це враховуючи то, що майже всі мережі зношені, гнилі труби, але злагодженій роботі, заміні труб. Наше місто, я рахую, ну, по п'ятибальній системі можу дати оцінку 4. Тому що, спілкуючись з іншими людьми, з інших міст, які приїжджають до нас як туристи, кажуть про наше місто, хтось добре відзивається. І чисте, і тепер вже в багатьох будинках стоять. Тобто, оця робота, я рахую, спільно з комісією, спільно з підприємством проведена добре. І мені здається, що підприємство дійсно хорошо попрацювало. Це моя думка. Дякую, я хочу задати таке питання. Зараз ми бачимо, проводиться по місту багато будівництв. І практично вони всі з індивідуальним опаленням. Ви як людина з великим стажем роботи і у сфері тепла, як ви бачите майбутнє, на перспективу, чи це буде централізоване опалення, чи індивідуальне, ну, прокоментуйте, будь ласка. 50% помирають в місті. 50% людей помирають в місті. От хай запишуть і покажуть. От індивідуальне отоплення. Що, шифруйте, що це має бути? А що таке? Виброси куди йдуть? Куда выбросить? С первого этажа, с квартиры идут на второй, второй на третий, четвертый, на пятый и так дальше. В Италии люди добрые. Парапетные котлы на подъезд ставятся 2-3, не более. А вы ставите в каждую квартиру по парапетному котлу. Внутри квартала, вы возьмите, проверьте загазованность какая. Значит, я буквально на днях дам статью одну вам прочитать, там вот в Киеве, значит, я просто забыл ее взять, значит. Вже аналізи зроблять по автономному отопленню, значить, от. Какая загазованность? Это СО2. Это СО. Это страшное дело. Валерій Григорович, ще одно. От ми коли будуємо наші котельні, є спеціальний розділ в проєкті «Оцінка впливу на навколишнє середовище». Обязательно. Воно йде на експертизу, воно... Через якого? Ні один будинок з індивідуальним опаленням такого розділу немає. Они лепят парапеты, сами посудите. Вот стоит квартира, стоит котел парапеты, а вверху я, ветер подул, куда заходит? В ту квартиру. А что вы не знаете, что у нас, вот у нас Микуля живет, я помню, компания, в Скрицком доме, значит, тоже, значит, что полковника одну ночь в больницу чуть не похоронили года 4 назад. Как-то ветер пошел, этими гарью подул, Михаил Ставович, а на красноармейцы, помните, где этот Хазбаден или как? На первом этаже. Вот. Они сколько перетравили этого мужика на втором этаже?
Що я мені від нашого, від депутатської комісії, від міського голови, від вас інших запевнити кам'янчан, що ми, яка б зима не була, ми її пройдемо успішно. Перше відважить, потім вже... Хорошо, ну все, ми можемо запевнити кам'янчан, що зима пройде безболезно і кожен кам'янчан, в кам'янецькій квартирі буде тепло, правильно? Так, да, я повторюю, що тепло буде, але гарантії від порив у нас ніяких немає. Що труба може в будь-яку минуту лопнути і... Конечно, мы сделаем все, что это сейчас мы можем там ковыряться. Сутки, двое, надо бы за 4, ну, максимум до 8 часов, чтобы не замерзло, мы сделаем, и не первый раз сделали. Я вам скажу, что включить ассоциации мест Украины, дуже багато проблемных питань, вони самі між собою буде обсуждали, дуже багато проблемних питань по запуску якраз перед опалювальним сезоном. В першу чергу, це от то, що говорив Валерій Григорович, що ліміти газу, які не проплачені в Тернопіль, включив на свій страх ризик, там такі штрафні санкції дали, що вибралися вони. Але цей рік вони ще можуть це собі дозволити в обласній центрі, тому що в них окреме фінансування, в них є кошти, тому що це заплатити. От той фінансовий стан кожного міста, який буде на слідуючий рік, це для них буде великою проблемою. Нам необхідно зробити, щоб по закінченні, от коли відкриє може котельницю нову, щоб ми зробили загальний аналіз, наскільки ми можемо утримувати ціни на тарифи. Ви бачите, зараз Інтер'є ставить питання, багатьом містам не підписують тарифи, дають на місця для того, щоб вони самі приймали тарифи. Місцева влада. Розумієте, що це дуже великий негатив буде для влади в місті, тому що, хоча уряд говорить, що це буде вирівнює за рахунок субсидій. Ви самі розумієте, що не кожна людина може отримати ту субсидію, тому що в нас одні люди приписані, другі проживають. І це десь відсотків 20-25 людей, вони взагалі будуть не в змозі платити ті тарифи, які будуть обґрунтовані, як би ми їх не рахували своїми силами. Тому ця проблематика може бути на слідуючий рік. Але на сьогодні день, поки от сьогодні Горшунов знаходиться в Інкер'є, вроді по місту Кам'янець-Подільський таких проблем немає, не завалилися. Я нічого можу сказати, єдине, значить, я обіцяв комісії СКА 10-го числа, я 10-го вам не скажу, то, що ми зробили, и, значит, то, что мы считали точно делать по тарифу, увидите 10 числа. Кто где, кто впереди, кто сзади и так дальше. Не хочу об этом говорить, а 10 увидите. Только позитивно, что 10 призначить, это негативно має бути повідомлено. Для меня очень позитивно. Валерий Ильич, коли ми... Питання для міста чи позитивне? Для міста. Для мене, а чому позитивно? Ви кажете, для мене позитивно. Ну, тому що я стільки років пропагандував так зробити, значить, от я теж бачить. Я бачу якийсь результат, роботи не бачу. Я завжди говорив, що тарифи можна понизити. Тобто ми хочете сказати, що 10 числа понизиться трохи? Ну, вже не інтригуйте, ви живемо в віді. Валерій Ольович, по цьому поводу хочу вам задати питання. Коли ми відкривали котельню на твердому паливу першу, то ви сказали, що наші тарифи з часом будуть нижчими. Ну, відкрили одну, другу. Прокоментуйте на майбутнє тарифи наші для нашого населення. Будуть рости чи падати? 10 числа все увидите. Що ви рахунок де? Така задача була поставлена наша раніше. Але наші держави... Народ турбується. Треба встримати тарифи. Ви бачите, що зараз будуть йти. Зараз тарифи по всіх містах ростуть. Сьогодні задача не понизити. Дай Бог їх удержати. При том, что творится, вы же смотрите, электроэнергия поднимается, горючее поднимается, металл поднялся. Сегодня же люди, как вы же видите или нет, что люди уже на базаре сегодня, те, кто торговал долларами, торгуют талонами на солярку. Вы не видите это на рынке? На рынке сегодня солярка, значит, 22 гривна, а так 26. И сегодня валютчики занимаются продажей талонов. Нам предлагаете тоже? Чи ви будете з 10 числа талоном відкривати? Ні, я вже одно не буду. Просто, ну, смотрите, що твориться. Валерій, ви ж відкрийте якісь трошки, ну, інтрижку, відкрийте, що має бути 10 числа все-таки. Тому що ви ж сказали, телебачення зняло, це вже ж... Я тобі продовжую комісії, скажу, що ти теж в цьому учасник. Каже, не переживай. Спасибо, Валерій. Я не розумію, куди ви втягнулися? Я не чудово. Дай Бог, ми плохо єдине, що ми от маленько поскользнулись строїтися в ТЕЦ. Ми в ноябрі повинні були, якщо ми б в ноябрі ТЕЦ запустили, ми б запустили тоді тут ТЕЦ в декабрі, а на місці ми зберегли б
сів 8 мільйонів гривень на газовий комунальний, але не отримали зараз. Ну, це не залежить від нас, я знаю, що не держави навіть. І ми сьогодні, ми працюємо вже не на ДЕТ, ми працюємо зовсім на другому. Ми сьогодні працюємо на тому, як поймати на збросі гарячу воду старий ТЕЦ і відправити її на новий ТЕЦ, хоча б 30 градусів, щоб ми ловили на новий ТЕЦ, подогрети воду 30 градусів. Значить, ми уменьшимо топливо, на 30% уменьшимо топливо на той станції. Тоді можна говорити тарифа. Інтрига серйозна, тому що ще... Добре, Валерій, тоді ми ще, я так зрозумів, після 10-го числа здиваємося вже про це. А ще, через 8 я ще буду жити, так коли ще й тарифи понизимо. Все, спасибо. Але прошу, щоб ми говорили ці питання, скільки необхідно дійсно для труб, тому що залишити місто без труб нам сьогодні неможливо. І ще одне питання, давайте прискорити роботу по тих перекопах, які зроблені, особливо центральні частини. Ну, сьогодні не приїхали, завтра вони займаються тільки от цим. Так, я так можу, морозом можу розповідати, щоб вони були асфальті. І той переход, що я говорив, у вас лишається один день. Тому що люди йдуть потім рязувалися. Ну, я сьогодні, завтра не приїду, цю ночь за один день. Там все не працює, друге. Тоді покажу, возять все тут. Я сьогодні дав команду, навіть зняти 10 сантиметрів по всьому, по зеленій зоні, зняти 10 від грунта і завести водородний грунт засипати. Тому що там, виходить, ну, зон з камнем, так. Все, спасибо. Ні, так вивод комісії. Ну, ми потім комісію собі зберемося, вивод собі зробимо. Все, це просто. І що раз комісію? Ну, після 10-го числа, ви ж самі сказали. Ви нам як казали? Ні, давайте доведіть справу. Самі завели інтригу. Я не хочу, щоб це... Ми письмово потім вирок комісії все зробили. Коли дитини не участвували, потім говорили, що я...